що значить, блядь, виїзд? Серж. Хлопці, поможіть Сергію. А, знаєш, мужика посадили за незаконну вирубку дерева. І він тепер 5 років законно рубати. І тоді на сіло тіло вже пішла. Законно рубати. Саша, поможи сьогодні. Там в нього хорошо виходить. Хорошо, що ви повертаєте само. Його можна і так золити, чуєш? Ні. Його ніби можна так, було. Ну, лафет золити можна. Лафет можна помити. Ну, ну, зараз. Лепіткою, да, можна. Давайте ще, да ще рубати. Подожди, а я тоді ноги беру. Чекай. Чекай. Чесно. Ви що, ви делаєте відео? Андрю, дай трасі на нас валить, не туди. Завіс на нас великий деревині. Так ось сюди його чого. О, до буса не достане. Вова, бусу, убрав, Вова. Та ну, давай. Що, та ти дорубав, отсюда. Давайте вже як сіда, сіда. Ти ж правильна пословиця є. Хто не напростець додому ходить, то вдома не ночує. Оце нас касається. Падахай куди-небудь. За свої же лепотить украшення. Я тут продуктами весело. Давай я. Маньяки, тобі монстри. Ви ж мені мені нічого буде. Ой, ходь, ходь. Тобі то не маньяки, це монстри, поняш? Давай, давай я. Дай ще порубати. Мені страшно, сейчас як упаде. Давай цю сторону подрубати. О, туди, туди, от тут, тут. Правильно, оцю сторону, так. Тікай, Са. Тікай, бо він лісник іде, блядь. Тікай. Напишем. Ми будемо судити олійник, що не тримає. Дятел долбить дупло не від скухи. Це смисл його житті. Так, бокалу, пожалуйста, дайте топор. Він гуляє, в нього вільні руки. А що він падає? Так, кожен по очереді. Хорош, хорош. Хорош, во, во, во. Піде, піде. Так, як у сторону. Юрій, куди ти малиш? Тікайте, тікайте. Давай сюди, гніть, гніть сюди. Ну всі гніть, Діван, помагайте. Тікайте, так, отак, отак, отак. Тікайте, всі. Марина, ходьте, діти. І хай воно лежить, щоб на ньому їхати можна було. Кувайте топор, то не ми, блядь. Так, дивіться, Борис, давай, давай назад. Я не вмію назад давати. Я не вмію. Давай я поїду. Бо я задом не вмію. І тако вперед. Я вмію. Я не знаю, що таке сзади. І потім змістився. Сережа, проблема, знаєш, що? Тарас, акуратно тут же ж. Ви всі стоїте? Так. Іди там, дорогі. Відпора, так. Віонєра тобі. А справа, а, справа ну, там. Осталось майже там друге. Пошов. Ну давай. Ровно, так? Да. Так. Давай, давай, давай. Давай, давай, ломай, ломай. Ще, ломай. Наверное, ще, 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 ще. Іде, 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 іде. Нормально йде. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ще хай рому дає. Давай. Сергій, да, да. По рому не сміститься, тільки до буса. А там що, лафет не впрець? Нормально все, давай, я дивлюся. Проблема між цими двома деревами. Я пропоную вже йому видобирати, їхати вперед. Да, наверное, там. Тарас, пробуй вперед. Ні, ще дави, хай дає. Ще? Йому на час сміститься. Ще метр точно, метр. Да, да. Да, відчинь дерево. Я думаю, що раз вирав. Метр ще, ще доїхав. Ну, він просто не виверне, ну смисл. Там же дерево. Хоча б пол метра, ну таке бачу, тому що далеко. Ще, ще. Дивись дерево там, Ігор. Справа, у тебе дерево до машини. Я бачу, тут ще метр 30. Ще трошки, скільки? О, так, хорошо. Наворачивай. Давай. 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 Давай.
А потом купла. Да, все. Все. Вообще ты не ходил. Все. Все пять. Да украсть опоху. Вот, хорош, хорош. Скоро за влево. За влево так надо уметь. Да, вот вправо. Ну все, погоди, все, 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 и опять же влево, да. Давай, давай, не надо тут сорвать. Жень, дивись, что там первого. Не пройде. Пройде. Пройде? Наверное. Да подожди, дивись аккуратно. Не пройде. Не, вже не проходить. Не. Да я ж кажу, це дерево треба вирубати. Ну, да, да, подожди, давай. Да просто йому треба, блин, ось сюди трохи лафет звісить. Давай, давай, Тарас, пішов прямо. Давай. Куди пішов? Влево. Да не, по прямой. Пішов. Все, стой. Стой, ні. Стоп, дай топор, стой, давай, давай підчистим і все. Да не, давай що поваляємо. Ні, да підчистим і ми зараз пройдемо. Хорошо, Тарас. Дай топор. А ну подожди, Тарас, а ну дай назад вправо. Вправо, да, не, наоборот вправо, він зараз зламав лафет. Зараз жопу у нього сюди уйде, а ну давай назад. Ось давай, давай, давай назад, назад, назад. Вправо руда, так? Ні, поки назад отак, отак як є. Назад полметра, полметра, полметра. Ще, ще, ще. Оп, тепер різко вправо. Зараз жопа сюди піде, поняв? Да не успею. Не успею, право до упора, давай. Так давай, давай. Дерево, що тут. Він у дерево. Пошов. Слева тебе дерево. Пошов, поїбай. Пошов. Потихоньку. Дивись, виходить як зараз. Пошов, пошов, пошов. До упора. Все. Все, рівняй. А дер право. Подожди, подожди. Подожди. Ще, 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 хай виводить, тому що хоча б ось щоб стало. Щоб хоча б минуло. Виводь, так, щоб ось стало. А ну там, дивись. Там має зерно. Пошел. До упора там, до упора гайде. А потом резко влево. Чого не вивели? Давай. Да ще вивели, хай йде, поки буде не вивели. Ще 20 сантиметрів давай. Не вивели, зачем? Не, не бігайте під лакетом. Все, давай так. І вперед, якщо не пролазить, то дійдеться назад, то вже пролізьте, давай. На дерево йде. На дерево йде. Оце отак, як виверний руль, дай назад. Ось дай назад. Оце вивернути рульом. Оце так, хай здасть назад. Так там, ну хай, чуть-чуть, тільки полметра найбільше, бо там отходить. Хорошо, давайте я тут стану. Давай, давай, Льош, дивися там. Тут цілий метр. Ще, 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 10 сантиметрів. Ще 10 сантиметрів. Ні, так подожди, може тепер виверни вправу руль, щоб морда... Так, щоб морда. Давай, ану, давай вправо і чуть-чуть назад. Ще лучше катрю. Так, назад не дай. Ну що, 10 сантиметрів дасть, давай. 10 сантиметрів дасть, давай. Мамо, а хто старо плаває? Мамо, ми не знаємо. Що питання? Ми їхали дерево. Ми тепер за нього рулити не можемо. Рудки, не, а що? Ні, не боже, це максимально. Все, пішов. Да тут інтернет трохи краще. А колеса? Да колеса глубше. Давай, колеса ми достанемо. Проходить. Ну давай, тут трохи буде терне, може терне, хай тяне. Правильно направляти усвоє, витіки. Так, о, на нормально, вона ще наїхала на бугорок, ще проходить. Все, отлично. Ще на бугорок. Отут, а що? Стой! Откручуй його, нахуй. Треба буде йому ще назад, назад. Там скрутили, там зробуємо. Хорошо, а з оцім що ми зробимо? Отогне, до того воно розігне. Ігор мене так уже цепляв сьогодні резинкою. Ну так давай. Ти бачив, Ігор? Ти бачив, мене вже цепляв цією резинкою? Чуть Вову не з'їсти. Пішов, пішов, пішов. Пішов! Пішов, вперед! Вперед, вперед! Хочеться нам оцю железку вкручувати. Ні, не пройде. Пішов, пішов! Ні, ні, давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Та ні, давай, давай, давай! Ладно, так, руки, руки. Руки, ай, бля, пиздець. Ні, одобне. Все, ні, ні, все. Так, все нормально. Пішов, давай. Вирихтує, у нас є рихтовщик. Тобто, що за мною. Знову купу ж дають. Сюди, похуй. Хоч роботи будемо взяти. Хоч роботи будемо взяти. Хоч роботи будемо взяти. Ходущі ноги, похуй. Час.
Прямо, пора, прямо, прямо, бабка, дерево мешает. Чтоб не пришлось, чтобы не надо не проходи. Давай, давай так само, только назад, чтобы он трошки ломался до меня. Еще ломай его до меня. Тарас, выкручивай, бля. Вот сюда, чтобы не сломался. Понял, что ты больше радий. Все, давай, пошел. Хорош. Да ты ему лозинки порубать их нахрен, блин. Во, что ты едешь? Да. Ты два раза рубану бы я прошел. Давай, давай на. Ебись, ну. Леш, Леш, на боковой дверке открой бочину. И там можно там кратер, тупочек выйти. Сейчас из два молодцы, не лозинки. Да, и сейчас. За серию его, да, скажи, не колесами проедет. А? Да, Ярче. Да не Арки, нет, ты сейчас вообще там полметра назад. Пусть влево, и ты выехал уже резон. Понимаешь? Что там? Какой удар? Уже Дмитрий был нахер. Да, Дмитрий, так я понял. Я что там проехал. А ну, я бы, блядь, не рад. А ты не рад. Ну, там котик. Не могу. Заняти держи, выехав, да? Да, да. А тут передай, вона просила рулетку. Света буде застройщиком, буде мірять між соснами. Куди ти, падло, забрав мою рулетку? Света просила, вона буде застройщиком. А, ось це вона, дай. Вона буде застройщиком, коли буду між соснами мірять розстояння. А ти ложиш я. Потихоньку, Тарас. Давай, а так ровно иди, так ровно иди. Вот так ровно иди, да. Давай, о! Давай сюда, да. Давай, ты давай, давай, проходим. Тут опять. Все, выворачивай. Не, давай, подождите, не выворачивай. Все, все, да, вывертай. Вот, да, что тут такое? Давай, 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 давай. Прошло. Тих, тих. Давай, пошел. Да пошел уже похрен. Уже похрен. Че, сейчас она твоя морковка опять? Морковка моя, давай. Морковка? Здесь оно вроде. Можно. А рулетку я подарю застройщице сегодня. Можно и будет? Так, все в порядок. А Вовчик, сюда, а потом близко, близько до чого сосни. До сосни ближче бери, щоб ти отак ровно покасував. Та не ламай. Отут не. О, тут просто. Через чур вивернуло, на ровну руку. Поки ровно, потім виверни. На бугор залітай, о! Машина, блядь. Вот они дорожні колтешки, они хорчів понабирали, блядь. Пошел, полный ход. Подкидай. Андрю, забери Жеку до себе, хай тебе веде, рулевой. Так, пока, вот я пускаю вперед, а не пускаю.